Добрий день, сильні люди вільного міста. Буквально півгодини назад було завдано 2 ракетних удари біля міста Житомира. Масштаби втрат і є чи постраждалі, чи нема, зараз уточнюється, буде коментувати військове наше керівництво. А знов в Житомирі звучить сигнал повітряної тривоги. Прошу не зволікати на цей сигнал, бо після Криму, після аеродрому Сакі, після сьогоднішнього взриву складів в Джанкої, ну, зрозуміло, що вони неправильно поводяться там по техніці безпеці, але все ж в них є намагання застращати, показати, що вони сильні, що в них є ракети, тому вони можуть абсолютно спокійно лупити, в тому числі і по об'єктам, гражданським об'єктам, цивільним. Тому прохання, не зволікайте сигнал тривоги, перейдіть в укриття. Всіх обнімаю.